Більшість рішень сесії обласної ради депутати ухвалили майже одностайно. На цьому засіданні народні обранці зосередили свою увагу на програмах соціально-економічного розвитку області. На думку голови фракції «Батьківщина» Антоніни Ульяхіної, кроки очільників у цьому напрямі дадуть плідні результати. Предложили нам такой путь: не иметь долгосрочных невыполнимых задач, а поставить реальные задачи на год и в этих задачах добиться исполнения. Много стоит вопросов по ремонту учреждений культуры, по ремонту школ, детских садиков. И вообще там в первую очередь любой вопрос направлен именно на человека. Окрім того, фракція «Батьківщина» висунула пропозицію щодо перегляду змін до податкового кодексу, які стосуються сільськогосподарського товаровиробника. Тими змінами, які внесли в налоговий кодекс, практично заганяють в тінь всіх сільхозпроизводителей. Оскільки наші сільхозтоваровиробники не мають доступу к тому, щоб імпортувати зерно, то вони не получают назад возврат ПДВ, а им остается только 3%. Мы этот вопрос будем, стараться довести не только как слова, но и попросить нашу фракцию, чтобы нас поддержали все в Верховной Раде и аннулировали эти изменения. Олена Бездомна, Аліна Маякова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.